На Сторожинеччині водій під кайфом спричинив аварію. Запросив на побачення та зґвалтував. Четверо на одного молодиків, які побили буковинця, судитимуть. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Усі кримінальні новини краю за минулий тиждень розкажу вам я, Мар'яна Орещук. Під кайфом за кермо. У селі Кам'яна, що на Сторожинеччині, зіткнулись дві іномарки на іноземній реєстрації. Одного з водіїв забрали до лікарні, у нього закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Винуватець аварії – 23-річний водій. Правоохоронці з'ясували, він не впорався з керуванням, бо ж був під дією наркотиків. За цим фактом слідчі вже відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. А в одному із дворів Чернівців горіло два автомобілі. Сусіди помітили пожежу і викликали рятувальників. Коли ті приїхали, одна машина вже палала, а полум'я перекинулось на іншу. За словами рятувальників, загальна площа загоряння сягала 5 квадратних метрів. Пожежа виникла в одному автомобілі, в подальшому вона перекинулася на поруч припаркований інший автомобіль. В результаті пожежі було вогнем знищено моторний відсік в одній автівці, а також багажне відділення в іншій автівці. На даний час причина пожежі встановлюється. Зброя на продаж. Таку підпільну майстерню облаштував 59-річний чернівчанин. Виготовляв і переробляв знаряддя у підсобному приміщенні на території свого господарства. У чоловіка правоохоронці знайшли 7 пістолетів, 2 корпуси гвинтівок, обріз рушниці, комплектуючі до зброї, набої та штик-ніж. Усе вилучене слідчі направили на експертизу. Наразі проводять досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють і інших осіб, які можуть бути причетними до цього злочину. Щоб носити біля себе зброю, необхідно отримати дозвіл. Його видають у Чернівецькому НДКЦ. Там же і перевіряють знаряддя, які слідчі знайшли на місці злочину. Про колекцію експертів-криміналістів – далі у сюжеті. В Чернівецькому криміналістичному центрі показують свою колекцію зброї. Тут і пістолети, і рушниці, і навіть автомати. Є й такі, що знайшли на місці злочину. Людина, отримавши дозвіл на отримання офіційної вогнепальної зброї мисливської, це був карабін «Сайга», вона отримала дозвіл, після чого протягом деякого часу вона на фоні конфлікту з сусідом здійснила декілька пострілів в сусідку, по-моєму, десь біля 10. Це було в районі Садгори. Після чого сусідка, якщо не помиляюсь, отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям. Після чого було вилучено дана зброя, направлена нам на експертизу. Є у криміналістичному центрі холодна зброя. Усе вилучене знаряддя слідчі передають до сектору дослідження зброї. Коли правоохоронні органи вилучають зброю у громадян без реєстраційних, без відповідних документів чи бойову якусь певну зброю, то відповідно до нас проводять на дослідження, ми встановлюємо, ця зброя має можливість стріляти, чи вона бойова, чи вона охотнича і тому подобне. Експерти кажуть, здебільшого тут досліджують саморобні чи перероблені пристрої, а от кулі та гільзи перевіряють експерти-балісти. Ми досліджуємо не скільки кулю і гільзу, скільки слідова інформація на кулі і гільзі. Це сліди зачепу викидача, сліди відбивача, сліди бойка ударника, сліди палій нарізів – це на кулях. Вм'ятини, подряпини, виїмки – усе це допомагає експертам з'ясувати, з якої саме зброї стріляли. Кожна зброя стріляє різними патронами і залишає різні сліди. В даному випадку вони залишають навіть сліди на різних місцях гільзи. НДКЦ кажуть, часто буковинці звертаються, аби експерти відстріляли зброю. Є певні правила, при наявності зброї людина повинна зареєструвати в дозвільній системі і в певний період зробити відстріл, для того, щоб помістити в колекцію відстріли самі. Щодо самозахисту, то фахівці рекомендують буковинцям носити при собі дозволені знаряддя. На сьогоднішній день це є газові балончики, обіг яких
не обмежений. Це є пневматичні пістолети калібром до 4,5 мм швидкістю польоту кулі до 100 метрів в секунду. Ці предмети можна носити вільно з собою. Якщо ж людина незаконно зберігає зброю, то їй світить ув'язнення терміном від 2 до 5 років. Відповідальність за даний злочин передбачена частиною 1-ї, 2-ї статті 263 Кримінального кодексу України. Водночас ця ж 263 стаття дає можливість уникнути кримінальної відповідальності, якщо людина самовільно здасть зброю. Били руками, ногами та стріляли у голову. Торік таку розвагу організували собі 4 юнаки. Вони накинулись на 28-річного чернівчанина, який йшов вулицею. Постраждалого врятували лікарі, а от чи відповіли кривдники за свій вчинок – далі у сюжеті. Пізнім вечором 13 листопада четверо хлопців гуляли містом. Раптом побачили чоловіка, коли той йшов вулицею. І вирішили розважитись. Ми вже десь були на дорозі, вже почти перебігали. Ми побігли зразу з пацанами за ними. Потягнув за портфель, він упав зразу. Ну, той упав тут, і ми вже якраз наздогнали. І той перший почав бити, і ми добігли поки, і вже добігли, і почав теж його бити. Товкли хлопця руками і ногами, а потім один із нападників витягнув зброю. Потім хтось із них взяв той рюкзак, вирвав з нього, потім достав пістолет і вистрелив йому в голову. Пограбувавши чоловіка, кривдники втекли, а сам потерпілий потрапив до лікарні у важкому стані. Виїздом на місце події, більш детальної інформації від потерпілого отримати не вдалося у зв'язку з його важким станом. Вже під час розслідування правоохоронці з'ясували. До вчинення даного кримінального правопорушення причетно четверо осіб віком від 17 до 21 року. Двоє з яких – мешканці міста Чернівці, які раніше неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності, а також перебували в місцях позбавлення волі. Інші двоє осіб являються мешканцями Чернівецької області. Знайшли поліцейські і зброю, з якої стріляли нападники. Один із нападників, окрім застосування фізичної сили по відношенню до потерпілого, застосував зброю невстановленого зразка. При цьому здійснив декілька пострілів по різних ділянках тіла, а також в область ділянки голови. Трьом нападникам наразі оголосили про підозру, а щодо четвертого правоохоронці ще вирішують. Кривдникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На 2,5 роки відправлять за грати крадіїв мобільних телефонів. Ще у 2019-му двоє немісцевих молодиків пограбували магазин техніки у Чернівцях. Вони привласнили 34 мобільні телефони, планшети, смарт-годинники та інші товари на суму понад 400 тисяч гривень. Затримали чоловіків аж у Дніпропетровській області. Тепер вони відбуватимуть покарання у в'язниці. П'ятнадцятирічна дівчина, яку шукали на Буковині, розповіла матері, що її зґвалтували. Батьки одразу ж звернулися у поліцію, далі була експертиза. Слідчі з'ясували, хто познущався з неповнолітньої. Та кривник й досі на волі. Минулого тижня 15-річну Олександру, яка зникла, шукали усім містом. 16 лютого вона вперше в житті пішла на побачення. З хлопцем познайомилась по телефону. Вони зідзвонювались, а через деякий час вирішили зустрітися. Мама дівчини розповідає, перед тим, як її доня вийшла з будинку, хлопець чемно попросив дозволу у батьків. Той чоловік чи хлопець, чи хто він там, я не знаю. Сказав, що буде тільки на території Герци. Як виявляється, він в 2-й годині посадив її на автобус Дяківці та вивіз у Чернівці. Після того ні він, ні вона вже телефон не піднімали. Дівчину знайшли вже наступного дня у Чернівцях на Гравітоні. Тоді вона й розповіла батькам та поліції, що з нею трапилось. Він познущався над нею. Познущався, бо зґвалтував її. Вона при поліції сказала, я просто спитала, це був один раз, чи багато разів вона мені сказала, що один раз. Дівчина показала своїм батькам будинок, до якого і привів її хлопець. Пані Ірина розповідає, її чоловік разом із слідчими зайшли у приміщення. Там бомж якийсь, чоловік без оків, він її впізнав, сказав, що вона була в неділю вечором. Вони в 9-й годині вечора туди прийшли, де він з нею цілий день був, невідомо. Під мостом там її перший раз, вона сказала, що пробував роздягнути.
Пані Ірина стверджує, її донька не розуміла, що відбувається, адже відстає у розвитку від однолітків. Вона не вміє читати, вона не вміє писати. От в чому вона особлива. Тобто з'єднувати цифри. Вона розрізняти, розрізняє. От не може просто з'єднувати 34 чи 33. Просто говорить 3, 3, 3, 4. Мама дівчинки не розуміє, чому правоохоронці і досі не затримали кривдника. Нам точно не говорять його прізвище, ні говорять, звідки він. Сказали тільки, що з Либоцького району, але насправді тільки вони знають, хто він такий і де він знаходиться. Сказали, що його затримали, але не можуть його закрити, тому що не знаю, в чому причина. От це мені також цікаво, чому він дотепер ще на волі. У поліції ж запевняють, кримінальне провадження відкрили ще 17 лютого за фактом вступу в статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку. Було призначено низку експертиз, зокрема, було призначено судово-медичну експертизу по неповнолітній потерпілій, а також було встановлено особу, з якою вона вступала в статеві зносини. Дана особа з приводу обставин події також опитана, також відносно на неї призначено судово-медичну експертизу, а планується ще провести як психолог психіатричну експертизу з потерпілою, наскільки вона сприймала дані обставини, тому що вона інвалід з дитинства, має психічні вади розвитку. Затримати чоловіка слідчі поки не мають права. Кажуть, чекають на висновки експертиз, а про підозрюваного розповідають. Ця особа раніше судима за вчинення корисливо насильницьких злочинів, їй 31 рік, ніде не працююча, тобто ми повністю всі дані про цю особу знаємо, знаємо, де вона проживає. І в разі наявності достатніх доказів за результатами тих слідчих дій, як я сказав, проведених, якщо буде їх достатньо, то буде повідомлено про підозру і буде завершено відповідно досудове розслідування. Розслідування може тривати до 2 місяців, переконують у поліції. Якщо ж провину підозрюваного доведуть, йому загрожує до 5 років ув'язнення. Хабар у 1000 євро. Охоронець державного рубежу вирішив незаконно підзаробити. Налагодив схему переміщення цигарок через кордон з Румунією. Попався військовослужбовець під час отримання чергової суми на пункті пропуску Красноїльськ. Тепер горе-бізнесмену загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 10 років. А ще позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. А за 500 доларів США слідчий поліції обіцяв не притягати до кримінальної відповідальності чернівчанина, який зберігав наркотичні засоби. Ця справа на контролі прокуратури області та ДБР. Якщо вину слідчого доведуть, то йому загрожує позбавлення волі від 2 до 5 років або штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Наразі справу скерували до суду. Законно чи ні? Нова точка для торгівлі, зведена у заповідній зоні Хотинської фортеці, викликала жваву дискусію у соцмережах. Будівництво магазина погодили на засіданні виконавчого комітету, та активісти – проти. Чому? Дивіться у сюжеті. Зведення ще одного торгового майданчика у заповідній зоні Хотинської фортеці обурило жителів міста. Пані Єлизавета вважає незаконним таке будівництво. Відповідно до документації, яка є в заповідника, це план організації території, існують так звані охоронні зони, в яких заборонено будівництво, особливо якщо це з облаштуванням фундаментів. Новий торговий майданчик ще й загородив огляд фундаменту турецької фортеці, розповідає жінка. Тож за поясненнями вона звернулася до Хотинської міської ради. Направив заповідник листа до міської ради з тим, щоб перевірку здійснити правильності побудови цієї споруди. Міською радою надано листа нам про те, що ця ділянка надана для будівництва розташування торгівельної точки. Проти будівництва торгової точки на території заповідної зони і місцевий депутат Сергій Кузнєцов. Чоловік пояснює, що ж порушив виконавчий комітет Хотинської міської ради.
Непогодження місця розташування з проєктним інститутом і Міністерством культури, яке відповідає за територіальну цілісність і територіальну, будемо казати, межі, в яких знаходяться ці торгівельні площадки. І друге питання, не було оголошено конкурсу. Ще 30 січня виконком дозволив підприємцю побудувати торговий майданчик на території заповідника. Було дано 3 таких дозволу жителям нашого міста, учасникам антитерористичної операції на сході України. Що стосується безпосередньо торгівельної споруди, яка розташована ліворуч пам'ятника Сагайдачного, це торгівельна споруда тимчасова, без залиття фундаменту, вона до 30 квадратних метрів. Щоб вирішити конфлікт, Хотинська міська рада обіцяє провести збори. З районним архітектором, з представником, з інспектором ДАБІ буде присутній міський голова, керівник комунального підприємства, буде запрошена, звичайно, директор ДІАЦ Хотинська фортеця, на якій, я впевнений, ми знайдемо спільну мову і все зробимо з дотриманням чинного законодавства. На цьому у мене все, а ми зустрінемося вже за тиждень у програмі «Місце злочину». Тож будьте законослухняними та бережіть себе. До зустрічі!